Ось цей будинок побуту було збудовано в 1970 році. Певний час будівля перебувала в державній власності, потім в приватній. І з травня минулого року його придбав американський підприємець Макс Поляков, який родом із Запоріжжя. До 1 березня цього року всі, хто орендував тут приміщення, зобов'язали переїхати. Нині ми бачимо, що двері зачинені і висять оголошення про переїзд, а також оголошення про реконструкцію будівлі. Як повідомила прес-секретарка Максима Полякова Анна Койчева, через те, що будівля перебувала довгий час в незадовільному стані, американський бізнесмен вирішив придбати її і зробити корисною для містян. Головна мета, згідно з відповіддю прес-служби, аби жителі міста не полишали Запоріжжя і розвивали громаду. За планом реконструкції, на перших поверхах мають облаштувати інноваційний хаб для молоді. На верхніх поверхах – офісні приміщення, що забезпечать додаткові робочі місця, а територію навколо будинку побуту облаштують для дозвілля, йдеться у листі прес-служби. Окрім цього, Максим Поляков планує розвивати STEM-освіту, яка поєднує декілька наук, зокрема й космічну галузь. Остаточний проєкт реконструкції будівлі та території поки не затверджений, тому невідомі й терміни виконання робіт, зазначила прес-секретарка Анна Койчева. Також жінка повідомила, що відкривати у Запоріжжі філію компанії Firefly Aerospace, засновником якої є підприємець, не заплановано. Макс Поляков співпрацює з космічним агентством НАСА та має офіс в Дніпрі, який розробляє ракети-носії. А ось про історію будівлі побуту у Запоріжжі, власником якої є американець, розказав місцевий краєзнавець Роман Акбаш. Це така архітектурна домінанта цього району. Зараз будівля не в кращому стані, але спочатку була набагато красивіша. Відкрили будинок побуту 20 березня 1970 року. Йому вже 51 рік. Будівля дуже висока і є окрасою площі, але треба довести до ладу. На той період було дуже популярно будувати в такому стилі. А щодо назви, то 70-й рік в Запоріжжі був ювілейним. Ну, по-перше, тоді святкували в Радянському Союзі 100 років від дня народження Леніна, а також того року дуже масштабно відсвяткували ювілей 200 років дня народження міста. Тоді також і інші ювілейні заклади відкривали. Тобто назва «ювілейний» була популярна. Також характерним було перед великими будівлями споруджувати фонтани. Це своєрідна система кондиціювання. Нині будівля та територія навколо знаходиться в незадовільному стані та зі старими вивісками назви адреси. Нагадаємо, у травні 2020 року на платформі OLX з'явилося оголошення про продаж будинку побуту «Ювілейний» по проспекту Соборному, 111 у Запоріжжі. В лютому цього року будівлю придбав американський бізнесмен Макс Поляков, котрий народився в Запоріжжі. За дев'ятиповерхівку він заплатив близько $2 мільйонів. За інформацією журналістів Суспільного, до цього власником будинку побуту «Ювілейний» був народний депутат Верховної Ради 9-го скликання від партії ОПЗЖ Володимир Кальцев, який продав будівлю для створення медичного інституту. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.